Сьогодні в Україні відзначають День рятівника. З нагоди професійного свята на театральному майдані Тернополя урочисто вишукувались працівники служб цивільного захисту населення та рятувальних підрозділів області. Привітали працівників керівники краю, кращих нагородили відзнаками за службу Україні. Як розширювалася та вдосконалювалася служба цивільного захисту, не зі слів знає генерал-майор Євген Лукавий. Чоловік 34 роки присвятив роботі рятувальника, 18 з яких очолював управління надзвичайних ситуацій в області. Коли я починав службу, ми займалися тільки гасінням пожеж. А на сьогоднішній день це високопрофільний підрозділ, який займається не тільки гасінням пожеж, а який займається рятуванням людей в різних ситуаціях. Це і на воді, і рятування людей при снігових заметах, це рятування людей в гірській місцевості. Це досить таке широкомасштабна служба порятунку на сьогоднішній день. На урочистий захід до тернопільських рятувальників прибули колеги з Польщі. Вони організовують для наших вогнеборців навчальні тренінги та допомагають спеціалізованою технікою. В рамках сьогоднішніх проведень святкування були проведені переговори і підписана угода на передачу ще декількох автомобілів від польських колег для підрозділів Тернопільської області. Найбільшим лихом цього року рятувальники називають пожежу у центрі Тернополя. Сьогодні ж найнебезпечніші роботи проводять у Великих Бірках, де знешкоджують 100-кілограмові бомби часів Другої світової війни. Піротехнічний підрозділ – один з найнебезпечніших в управлінні, але працюють тут лише 11 рятувальників. Кожен день на території області, в різних місцях, є випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Зараз проводиться ліквідація надзвичайної ситуації в Тернопільському районі, де виявлено скупчення авіаційних бомб. На даний момент там вже більше 130 авіабомб вагою 100 кілограм кожна. Нині небезпечну службу все частіше обирають жінки. Працюємо на рівні з чоловіками. У нас багато жінок мають і спецосвіту, які закінчували і Львівський університет безпеки життєдіяльності, і Черкаський, ну, тобто спецзаклади. Неможливо пройти повз чотирилапих рятувальників. Позаштатна кінологічна група при управлінні – це 4 собаки, одну з яких зараз навчають фахівці НАТО. Це лабрадор Тошенька, вона в нас найстарша, і німецька вівчарка Сенді. Це наші пошуковці, які залучаються найчастіше, виїжджають найчастіше на різні надзвичайні ситуації і пошук людей, не тільки людей, але й зачасту дітей. Був пошук в Теребовлянському районі, коли ми шукали дівчинку в лісі, в осінньому. Під ранок ми її знайшли, оскільки було досить заплутано, ліс був важкий, досить такий в кущах, і було досить важко. Але собаки, пропрацювавши практично цілу ніч, на ранок вже була дитина знайдена. У рамках святкування на театральному майдані працівники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій розгорнули акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», де ознайомили тернополян з роботою та призначенням рятувальної техніки. Тут і надсучасний реанімобіль, і броньована розвідувальна машина, і раритетний пожежний мотоцикл. Представлений аероглісер, катер, який на повітряному ходу, який використовується для пошуку та рятування потерпілих на нашому Тернопільському озері. Так, це червоний. Це зелений автомобіль, це броньована розвідувальна дозорна машина БРДМ-2РХ радіаційного хімічного захисту. Використовується для проведення розвідки під час ліквідації надзвичайної ситуації на хімічно небезпечних об'єктах та на хімічно зараженій зоні. Управління надзвичайних ситуацій в області налічує більше 1000 працівників. Це пожежники, спелеологи, кінологи, піротехніки та медики. Свою професію обрали у прагненні, ризикуючи своїм життям, рятувати інших. І якщо матеріально-технічне забезпечення управління на сьогодні достатнє, оплата праці аж ніяк не виправдовує небезпечну професію. На жаль, зарплата невисока. Середня зарплата наших пожежних становить 2000 гривень, 2100 гривень. Якщо бути точним, 2100 гривень. Сьогодні з нагоди професійного свята рятувальників привітали місцеві керівники. Кращих працівників нагородили відзнаками та преміями за службу Україні. Ваш колектив у 1200 осіб на території Тернопільської області є запорукою добробуту, спокою і миру на нашій тернопільській землі.